На вулиці Незалежності біля ринку та набережної прибрали стихійне сміттєзвалище. Працівники СКП «Комунальник» виставили таблички з повідомленням про заборону залишати в цьому місці непотріб. Вони звертаються до мешканців, що проживають в даному мікрорайоні, з проханням в подальшому не викидати тут сміття. Виставляти побутові відходи згідно графіку вивезення кварткомів. Перебоїв з вивезенням нині немає, наголошують комунальники. Працівникам ринку пропонують виносити свої відходи в контейнери, що розміщені на території ринку. А підприємцям, що здійснюють свою господарську діяльність поруч з вказаною адресою, необхідно негайно звернутися в СКП «Комунальник» для укладення договорів на поводження з твердими побутовими відходами.